Пані Тамара та пані Ганна – пенсіонерки. За адресою Окружна, 22, проживають давно. Та кажуть, що весь цей час на їх проблеми, яких вже цілий список, рідко хто звертав увагу. У під'їзді говоримо, що зробите нам то саме, санітарну побілку. То того нема, то людей немає в них, то... Ну, от так ми живемо, особливо пенсіонери. Молодь, то пішла то на роботу, то на заробітки поїхала, а ми тут сидимо, виживаємо та ще. А двері надо делать, тому що в нас насквозь отак цілу зиму так от двері стоїть відкрита і все. І от то зараз сказали нам, 8 тисяч двері стоїть, 4 тисячі фірма плоти, а 4 тисячі жильці повинні заплатити. Жильці тут всі пенсіонери пошти. І всі люди возмущаються. В ІТВ-сервісі пенсіонерам запропонували поділити витрати на нові двері. Та жінка каже, що коштів їм не вистачає навіть на прожиття. Ну, літо то ще то хтось піде в ліс, там щось пособирає, там може щось продасть. А так гроші нема откуда брати. Я ось тим більше он вдома з мужем сижу, він інвалід. А куди я пойду? Нікуди я не пойду, та я от із пенсії і тяну. Жінка кожного дня виходить з чоловіком на вулицю. Змушена постійно виносити стільчик, аби він мав де сісти. І це при тому, що перед їх під'їздом колись була лавиця. Наразі від неї залишились лише бетонні опори. Кажуть, вже неодноразово звертались до влади, та окрім обіцянок, ніяких результатів. Те, що працівники обслуговуючої компанії тут щось намагались робити, свідчать дві пофарбовані рейки на столі, кажуть жінки. І не розуміють такого вибіркового ставлення до проблем мешканців будинку. Вечером збираються мужики, там гуляють, там і молодь, і пацани, і все там, що роблять, там бутилки постійно там. Люди бажають, аби їх проблеми не тільки чули, але й реагували, адже кожен з них щомісяця відповідально платить квартирну плату.